Сьогодні названо імена лауреатів щорічного міжрегіонального конкурсу «Бізнес-еліта Поділля». Переможцями стали 100 кращих підприємств Подільського краю, котрі своєю щоденною працею примножують авторитет Вінниччини. В історію цьогорічного престижного рейтингу вписано і телерадіокомпанію «Вінниччина». Колектив виборов перемогу в номінації «Довіра». Цей конкурс розширив географію, аби підтвердити статус Поділля повністю. Ми намагались на території всього Поділля запропонувати підприємцям прийняти участь і спробувати свої сили в нашому конкурсі. Ну і, звісно, що конкурс змінив статус. До цього він був регіональним, ну а тепер уже з урахуванням того, що зайшли підприємства з інших регіонів, то він став міжрегіональним конкурсом. Тому у нас в цьому році 16-й конкурс «Бізнес-еліта», але перший міжрегіональний.